щоб вшанувати тернополян, які загинули з початку повномасштабного вторгнення, на бульварі Тараса Шевченка в центрі міста встановили стенди з їхніми світлинами. Їх тут 120. До одного зі стендів підійшли рідні Артура Артема Харєва. Він загинув на Луганщині в січні цього року. Сьогодні бійцю призвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Коли він щось вирішив, це він робиться до кінця. І одночасно за службу він був скритий, він нікому нічого не розказував. Молодший брат Артура Артема, 21-річний Руслан, також захищає Україну. Щоб вступити до лав добровольців, в березні хлопець повернувся з Польщі. Я поважав його як людину, в першу чергу як людину, навіть не як брата, як людину. Він був дійсно людина слова. І я поважав його і відповідно його вибір поважаю. Тобто злості немає, обідно, звісно, що дійсно хороші, найкращі сини і люди йдуть перші, гинуть. Але ні, злості немає. Є тільки бажання перемогти любою ціною і все. Віддати шану своєму сину прийшли батьки Ігоря Рожука. Військовий загинув в серпні на Донеччині за 3 дні до своєї відпустки. Син в мене патріот, такий вірний, справедливий. І каже, якщо не я, то хто? Не я, то хто, каже. От, не годен було його вже ні стримати. Біля алеї також організували тиху акцію «Ціна війни». У пам'ять про загиблих захисників України люди ставлять прапорці. Ірина Гарасим долучилася до акції разом з сином і племінником. 5-річний Олесь Бондар каже, на фронті зараз його дідусь. Показати, що він переміг. І Україна що, переможе? Так. І що ти скажеш, слава? Слава Україні, героям сила, що вона ті смерть ворога. Дитині 5 років, а він вже розуміє, що у нас війна в Україні, і він розуміє, що є вороги, і ми з ними воюємо. І це дуже класно, що ми вже вирощуємо, скажімо так, таких свідомих дітей. Стенди з фотографіями та іменами бійців встановили за гроші міського бюджету, каже начальниця міського управління культури Світлана Козелко. Щоб дізнатися їхню вартість, ми надіслали запит у міську раду. Маємо ще дуже багато задумів, можливо, зробити якісь QR-коди, щоб ми могли туди вмонтовувати не просто інформацію, а відео про цих хлопців, про їхні родини. Мені здається, доки живе пам'ять батьків, доки живе пам'ять всіх пересічних громадян, доти будуть жити наші герої. Тиху акцію пам'яті організувало обласне управління інформаційної політики. Начальниця цього управління Ганна Василенко каже, закупили 1000 прапорців, які безкоштовно роздавали людям. На це витратили більше 6000 гривень. Тут не лише прапорці України, але є декілька прапорців кожної області. Ми закупили з програми вшанування українців, постраждалих внаслідок російських загарбників, матері загиблих героїв та всі тернополяни, які проходять повз цього дня, можуть поставити прапорець як символ незалежності, символ нашої незламності і символ пам'яті за кожного загиблого українця та нашого захисника. Стенди зі світлинами бійців стоятимуть у центрі міста до понеділка. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.